У цьому відео детально обговоримо такий податок, як ПДВ. Розповім простими словами, як він працює, розповім, кому вигідно працювати з ПДВ, а кому не вигідно працювати з ПДВ, а також розповім про ті випадки, коли, навіть будучи неплатником ПДВ, вам все одно його потрібно платити, наприклад, будучи простим ФОПом. Обов'язково додивляйтесь до кінця, оскільки модель роботи з ПДВ заслуговує своєї уваги і для деяких видів бізнесів буде дуже вигідною. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. ПДВ розшифровується як податок на додану вартість, і всі звикли до того, що воно дорівнює 20% і зазвичай його платить кінцевий споживач. Проте, насправді, це лише побутові думки про ПДВ, насправді він набагато складніший, і його адміністрування насправді є досить складним, я маю на увазі звітність по ПДВ і сплата самого ПДВ. Насправді, як ви бачите на екрані, ставок ПДВ є набагато більше, не тільки основна 20%, також є 14%, 7%, 0% і також є звільнення від сплати ПДВ. Система організована так, що є загальна ставка 20% і відповідно встановлюються різні винятки для товарів і послуг, на які встановлюють окрему ставку сплати ПДВ. Бізнес зобов'язаний платити ПДВ за наступних умов. Ну, по-перше, якщо він зареєструвався платником ПДВ. Кожен бізнес зобов'язаний зареєструватися платником ПДВ, якщо він перебуває на загальній системі оподаткування і перевищив ліміт обороту 1 мільйон гривень за останні 12 календарних місяців підряд. При цьому цей оборот 1 мільйон не прив'язаний до розміру мінімальної заробітної плати, з року в рік він не росте, він фіксований 1 мільйон гривень. Крім того, ці 12 календарних місяців, за які обраховують 1 мільйон обороту, не прив'язані до календарного року, а прив'язані до останніх 12 календарних місяців підряд. Що я маю на увазі? Уявімо собі, що ви в листопаді та грудні перевищили на загальній системі 1 мільйон оборотом. Ну, ви можете сподіватися, що вже в січні місяці, оскільки почнеться новий календарний рік, цей ліміт обнулиться і ви зможете знову почати працювати без ПДВ, але це так не працює, оскільки вам порахують останні 12 календарних місяців підряд, які у вас були. Звичайно, цей 1 мільйон обороту ліміт не поширюється на спрощену систему оподаткування, а також на Дія Сіті, вони не зобов'язані реєструватися платниками ПДВ. Але є також і випадки, коли ті, хто не зобов'язані реєструватися платниками ПДВ, все одно його зобов'язані платити. Ну, найбільш очевидний випадок – це коли ви завозите на територію України з-за кордону товар, який дорожче 150 євро. Тоді на цей товар потрібно заплатити ПДВ. Яка сума ПДВ буде до сплати? Насправді залежить від товару. Зазвичай це 20%, але є товар, на який ставка ПДВ 14%, 7%, наприклад, як на пальне, або взагалі 0% ПДВ. Крім того, ПДВ також треба платити тоді, коли ви отримуєте послуги від іноземних компаній, тобто від нерезидентів. В такому випадку ви, як отримувач послуг, виступаєте так званим податковим агентом і зобов'язані заплатити ПДВ за нерезидента, подати податкову декларацію. Саме тому платити ФОПу за послуги за кордон досить ризиково, оскільки можуть попросити доплатити ПДВ. Проте, зразу мушу прокоментувати податок на Google, тобто ПДВ, яке платиться на електронні послуги, які ви отримуєте. Ну, типовим прикладом є Facebook, який стягує 20% ПДВ. Так от, за ФОПів і фізичних осіб Facebook платить сам. Якщо у вас юридичний особа платник ПДВ, то тоді юридична особа зобов'язана подати податкову декларацію і заплатити ці ПДВ. Facebook тоді не стягує це ПДВ. ПДВ – це насправді специфічний податок, який ви платите тільки з доданої вартості. Що мається на увазі? Коли ви купляєте товар або купляєте послугу, ви за таку транзакцію як покупець зобов'язані зареєструвати накладну в податковій. Зі свого боку, продавець теж зобов'язаний зареєструвати накладну в податковій і, відповідно, якщо вам успішно зареєструють накладну, продавцю успішно зареєструють накладну, ви за це як покупець отримаєте податковий кредит. Податковий кредит, максимально простими словами, це гроші, які у вас будуть на рахунку, як переплачений податок. Тобто, коли в майбутньому вам потрібно буде заплатити ПДВ, ви будете платити це ПДВ своїм податковим кредитом. Беремо конкретний приклад. Ви, покупець, купили товар з ПДВ за 100 гривень і поверх цього ще 20 гривень ПДВ. Разом вийшло 120 гривень, а потім ви вирішили цей товар продати за 150. Відповідно, зі 150 потрібно сплатити ПДВ, 20% – це буде 30 гривень. Тобто ми пам'ятаємо, що ми отримали 20 гривень податкового кредиту при закупці, а зараз ми продали товар за 150 гривень і зобов'язані сплатити 30 гривень ПДВ. Насправді, нам потрібно платити тільки різницю, оскільки в нас вже 20 гривень на податковому кредиті, тому ми доплачуємо 30 гривень мінус 20 те, що в нас є, і доплачуємо
передбачуємо якраз оцю різницю на додану вартість 10 гривень. З нашого прикладу ви догадалися, що вигідно працювати платником ПДВ в тому випадку, коли ваші постачальники товарів чи послуг, матеріалів чи сировини є платниками ПДВ, тому що в такому випадку ви накопичуєте податковий кредит, який якраз вам дозволяє компенсувати собі ПДВ, яке ви платите при продажах. Якщо ви не маєте де набрати податкового кредиту, то відповідно компенсувати собі ПДВ при продажах буде досить складно. Тобто у вас має бути логічна лінійка. У вас є постачальники, платники ПДВ, ви в них закупляєте і збираєте податковий кредит, якраз який і ви використовуєте в майбутньому для того, щоб зменшити своє зобов'язання з ПДВ, коли продасте товари і будете зобов'язані платити податок з продажі. Звичайно, логічно є те, що закупка завжди дешевша, ніж продажа, і відповідно з закупки у вас завжди буде менший податковий кредит, ніж те, що ви продаєте, оскільки у вас якраз це буде надбавка, але звичайно, що це не означає, що ви не маєте права докупити якісь інші товари і послуги додатково. Наприклад, досить часто практикують купівлю автомобілів, за які автосалони зазвичай дають ПДВ, оскільки автосалони працюють з великими оборотами і вони є платниками ПДВ, тому, наприклад, купивши автомобіль, можна отримати великий податковий кредит. Також вигідно ставати платником ПДВ в тому випадку, коли ви імпортуєте товари з-за кордону. Як я вже казав, завжди при імпорті ви сплачуєте ПДВ на товар, який дорожчий 150 гривень, і це ПДВ, якщо ви не зареєстровані платником ПДВ, ви просто сплатили, ну і забули. А якщо ви платник ПДВ, то воно зарахується вам на податковий кредит, і вже в майбутньому при продажі цього товару ви собі це ПДВ якраз компенсуєте. Крім того, досить вигідно бути платником ПДВ і мати необмежений ліміт обороту на одному підприємстві в тому випадку, коли ваші товари чи послуги звільнені від сплати ПДВ або мають нульову ставку ПДВ. Ну, наведу приклад з реального життя нашого клієнта. Під час пандемії на товари, які боролися з пандемією, там всякі антисептики, маски і тому подібні речі, була нульова ставка ПДВ. Тобто, фактично, ви купляли товар без ПДВ, продавали його без ПДВ, це не потрібно було платити, лише ви платили податок на прибуток, який сплачувався після всіх ваших витрат. Крім того, ви ще й платили податки на зарплату, які збільшували ваші витрати, тому в цілому податки без ПДВ були досить низькі в таких підприємств, і в деяких випадках це навіть виходило менше, ніж у ФОПа. Мораль цієї історії така, що обов'язково перевіряйте, чи на ваші товари чи послуги, які ви надаєте, є ПДВ. Якщо ПДВ немає або нульова ставка ПДВ, то в принципі можна подумати про те, щоб перейти на загальну систему оподаткування, і вам буде вигідно на ній знаходитись, тому що витрати ви будете списувати, не потрібно буде з них платити податок. Крім того, будете нараховувати собі зарплату, яка теж буде вашими витратами, ПДВ платити не потрібно. І звичайно, що це все на одній юридичній особі без необхідності реєструвати декілька ФОПів, що досить вигідно, і податки насправді будуть не більші, ніж у ФОПів. ПДВ, звичайно, що виглядає дуже вигідним, коли ми говоримо про компенсацію, але треба розуміти, що компенсація потребує так званого адміністрування. Звітність по ПДВ, а також сплата самого ПДВ. На кожну продажу, на кожну купівлю ви завжди подаєте і реєструєте в податковій накладну. Податкову накладну. Якщо ваша накладна підписана з 1 по 15 число місяця, то цю накладну треба зареєструвати до кінця місяця. Якщо ваша накладна з 16 числа місяця до кінця місяця оформлена, то відповідно її потрібно зареєструвати з 1 числа по 15 число наступного місяця. І за підсумком всіх ваших податкових накладних, які відбулися протягом місяця, вам до 20 числа наступного місяця потрібно подати податкову декларацію. Таким чином виходить конструкція, якщо ви, наприклад, протягом листопада назбирали податкові накладні, то вже до 20 грудня за листопад потрібно буде подати звіт. Якщо ви працюєте з касовим апаратом, наприклад, програмний касовий апарат Єчек дозволяє автоматично нараховувати ПДВ, і відповідно, коли ви програмуєте товар, то ви обираєте ставку ПДВ. Він автоматично її обраховує, ви потім тільки берете звіт і подаєте комплексну накладну по роботі своєї каси за день. Лінк на 2 місяці Єчеку безкоштовно можете взяти в описі під цим відео. Крім звітності та реєстрації податкових накладних, складність насправді є ще в так званому блокуванні податкових накладних. Якщо податківці по якійсь причині підозрюють, що ваша накладна фіктивна, то вони вас блокують. Крім того, зараз функціонує система автоматичного блокування податкових накладних по певних критеріях ризиковості. І коли вашу накладну заблокували, то ви податкового кредиту не отримуєте, а отже не можете отримати компенсацію ПДВ. Якраз вкупі звітність ПДВ, блокування податкових накладних і створюють складність у роботі підприємств, які працюють з ПДВ. Щоб розблокувати податкову накладну, насправді треба зібрати велику кількість документів, які пояснюють нефіктивність вашої угоди, які пояснюють, що угода дійсно відбулася. Ці всі документи треба відправити в податкову, і податкова буде розглядати, чи дійсно це була операція реальна чи фіктивна. І досить часто вони насправді теж відмовляють, і в цьому якраз дуже велика складність.
складність. Тим не менше, рекомендую не переключатись, зразу нажимати на моє наступне відео, в якому я порівняв податки ФОПа в Україні та податки ФОПа в Польщі. Впевнений, це відео для вас буде корисним, тому обов'язково його перегляньте. Побачимось в наступному ролику.